ці кришечки дуже потрібні, бо насправді з них якраз роблять, б'ють на гранули, а потім із цих гранул, по-перше, здаються. По-друге, якщо треба кошти, коли за кордон ставити, то ці кошти йдуть адресно на бійця, якого благодійний фонд України, це ОВЕС, який підбирає бійців. Зараз буде вже айдарівець, доброволець Костянтин, якого 2 місяці тільки синочок, і він так само мріє стати на обидві ноги і, звичайно, чекає нашої допомоги.